Я заявив на з'їзді делегатів радикальної партії, що чую себе радикалом і, правдоподібно, не перестану до смерті чути себе ним і працювати для радикалізму. Я заявив, що в радикальній партії як організації бачу дві речі – селянство, котре бажає просвіти, рветься до радикального руху, і інтелігенцію, котра повинна подати селянству освіту і допомогти йому зорієнтуватися. Я виступив проти тої думки декого з інтелігентних радикалів, що селянство мусить само організуватися, само робити політику. Виступив проти неї не для того, немов я думав, що хтось інший має все те робити замість нього, але для того, бо, по моїй думці, тепер іще наше селянство не є настільки освічене, настільки освідомлене, щоб могло все зробити само, без інтелігентної помочі, поради, без проводу. Справоздання багатьох делегатів із повітів дуже сильно підпирали цю думку. Я заявив далі, що та інтелігенція, яка тепер стоїть при радикальній партії, не вистачає на те, щоб зорганізувати наше селянство в сильну партію. Я вказав на те, що власне організація була завжди слабою точкою радикальної партії, що вона була сильна запалом, особистим повсякчасним і здібністю своїх членів, але ніколи не була сильна дружністю, вмінням іти рука в руку, підданням волі одиниць під вимоги цілості. Я звернув увагу на те, що теперішня пора вимагає від русинів, власне, поперед усього організації, витворення більшої політичної сили, і висловив свій жаль, що на з'їзді про способи такої організації, про її множість, не сказано було ані одного розумного слова. З поради доктора Шухевича удаюся до вас з запитанням. Чи були б ви ласкаві заступити мене в Тернопільській суді? Маю на слідуючий понеділок, дня 3 жовтня, візвання на розправу о перекручення. Здається, за мнимим побиття Підгайного на зборі в Тернополі в червці цього року. Я маю свідків, котрі в чолі того збору стояли близько мене і котрі потвердять, що я пана Підгайного навіть пальцем не доторкнувся. Сьогодні я пишу до них, щоб на понеділок були в Тернополі. Якби ви схотіли взяти на себе оборону, дуже легку в цій справі, то прошу написати мені. Я думаю приїхати сам до Тернополя і ставитися особисто до розправи, а в таким разі, сказано мені, треба інстигації адвоката. Я буду на нинішніх зборах. Прийдіть і ви. Справа зовсім не така, як ви міркуєте. Ці збори зроблені проти волі Романчука і Левицького, як проба зорганізувати щось свіжіше з ліпших елементів усіх партій. Буде дехто з провінції. Чи буде щось з того, чи ні, послухати не завадить. Шлюбу брати не будемо. А тепер подам вам дещо такого, що, може, придасться до зрозуміння моїх творів і чого я не подав у автобіографічнім листі до Драгоманова. Значний вплив на моє життя, а значить також на мою літературу, мали зносини мої з жіноцтвом. Ще в гімназії я влюбився був у дочку одного руського попа Ольгу Рошкевич. Наша любов тяглася 10 літ. Батьки зразу були прихильні мені, надіючися, що я зроблю блискучу кар'єру, але по моїм процесі 1878-1879 року заборонили мені бувати в своїм домі. А в 1880 році присилували панну вийти заміж за іншого – попа Озаркевича, брата писательки Кубринської, чоловіка, зрештою, дуже гарного. Це був для мене важкий удар. Сліди його знайдете в «На дні» і в віршах «Картка любові». Пізніше я познайомився з двома руськими поетесами – Юлією Шнайдер і Клементією Попович. Але жодна з них не мала на мене тривкого впливу. Більше враження зробила на мене знайомість з одною полькою – Йосифою Дзвонковською. Я хотів женитися з нею, та вона, чуючи в собі початки сухід, відправила мене і в кілька рік пізніше вмерла як народна учителька. З теперішньою моєю жінкою я оженився без любові, а з доктрини, що треба уженитися з українкою і то більш освіченою – курсисткою. Певна річ, мій вибір не був архіблискучий. І мавши іншу жінку,
Я міг би був розвитися краще і доконати чогось більшого, ну, та дарма. Судженою конем не об'їдеш. Фатальне для мене було те, що вже листуючись з моєю теперішньою жінкою, я здалека пізнав одну панночку польку і закохався в неї. Ця любов перемучила мене дальших 10 літ. Її впливом були мої писання «Маніпулянтка», «Зів'яле листя», «Дві п'єски в ізмарагді» і недрукована повість «Лелюм по лелюм». Із неї перша глава була друкована в Атенеум під заголовком «Єден день з життя улічніку в Львовських», і ще одна глава «Богатир мімоволі» була в календарі «Львов'янка». Після цього вам буде зрозуміла п'єска «Тричі мені являлася любов у зів'ялім листю». Майже всі мої писання пливуть з особистих імпульсів. Щуття далеко більше, як з резонів. Усі вони, особливо моя балетристика, напоєні, так сказати, кров'ю мого серця, моїми особистими враженнями і інтересами. Усі вони, як я вже говорив, у певній мірі є частки моєї біографії. На таку біографію ще не час. Для неї я мусив би поперед усього написати свої мемуари, котрі, Бог знає, будуть коли написані, та й чи варто їх писати. Ви, розбираючи мої писання, мусите, здається мені, стати на іншому становищі. На становищі українсько-руської суспільності, котру мої особисті мотиви і імпульси нічого не обходять, для котрої важно тільки, що дає їй писатель, що втім є здорове, нове, корисне, а що ні. Мені здається, що ви будете могли зробити це ліпше, ніж хто інший. Я не знаю, може вам дуже єретичною і нерадикальною видасться думка, що у нас може бути покривдженим не тільки робітник, не тільки хлоп, не тільки ремісник, але також піп, урядник, учитель, купець і навіть жандар. І що в інтересі національнім може лежати боротьба проти усякої кривди. І що національний розвій може лежати в тім, що ми спосеред своєї нації витворювали всі ті стани і верстви, що відповідають певним функціям народного життя і не потребували дізнати кривди ще й від того, що ті функції серед нашого народного тіла будуть сповняти люди чужих народностей нам на шкоду. Може бути, що признаєте такі думки відступництвом від радикальної правовірності. То в таким разі я не є правовірним радикалом. Я чую себе насамперед русином, а потім радикалом. В неділю хочу вибратися до Завадова, на рибу. Може би і ви змовилися з Кубринською та приїхали? Вам недалеко. Правда, треба б рано встати в неділю. До Стрия йде о 4:30, то значить по-нашому по 5:00. У Стрию заждались би сте на львівський поїзд, що приходить о 8:20. І потім поїхали бисьмо разом до Завадова, одна станційка. Там побули бисьмо до вечора, 9:08. Значить, треба би мати з собою провіант, хоча, звісно, ми пішли би до села і там не погибли без голоду. Відси вибирається Коцовський з хлопцем, і, може, вибереться ще дехто. То зворохоптесь і ви з паною Кубринською. Розуміється, як буде нагода. Але сего можна надіятися. У мене також клопіт. Моя жінка тяжко не дуже. У неї літом була руптура, яку оперовано щасливо, а тепер проявилося божевілля на тлі зразу еротичнім, а потім релігійнім. Правда, їй тепер уже ліпше. Вона живе в Коломиї в домі одного знайомого лікаря. Але що ця хвороба у ній фамільна, а організм її дуже утлий і вичерпаний, то я боюся, що поліпшення буде тільки хвилеве. Цей останній припадок у зв'язку з тисячними іншими прикростями страшенно прибив мене, і я іноді й сам почуваю страх, що збожеволію. Щодо моїх драматичних творів, то скажу вам, що драма – моя стародавня страсть. Ще в гімназії я писав історичні драми, а бувши студентом університету, виставив був навіть одну драму на аматорському спектаклі. Але я тоді зневірився в свої драматичні здібності і надовго покинув писати драми. Тільки стаття пані Кржевіцької в «Варшавському глосі» про те, що мої новели мають у собі багато драматизму, спонукало мене думати знов про компонування драм. А конкурс, розписаний виділом крайовим на руські драматичні твори, заставив мене написати «Украдене щастя».
Цю драму я кілька разів переробляв. Її успіх спонукав мене писати далі драми: «Рябину», «Учителя», «Кам'яну душу», «Сон Святослава», «Майстер Черняка» і «Будку номер 27», останні дві одноактові. Страшенне безладдя, яке панує в Галицькім театрі, і систематичне елімінування народної штуки з репертуару директором Лопатинським знеохотили мене до драми. У мене є розпочата історична драма з часів Хмельницького, та чи і коли я скінчу її, святий знає.